could be strong, survive all on my own, but now I'm running out of hope. I need somebody else to save me from myself, a love too precious to let go. І в добрий всім день. Ми з України. Якість 4 в кей іде. На дворі погодка не дуже іде. Небо все у хмарах. Сподіваюся, ви побачите. Стабілізації, тим паче, ви не побачите. Так що по фокусу спрацьовує ідеально, як завжди в компанії. Вибачте, втримати телефон однією рукою дуже комфортно. Он Джесі бігає, йдемо до Джесі ближче. Щоб ви її побачили, Джесі, скажи всім привіт. Ага. В чому в прикол в телефону, що він знімає в 1080-60 в кадрів в секунду і стабілізація. Ну, вказується, Джесі п'є із калюжі. Вибачайте, показую, як воно в дійсності є, і спробуємо трошечки йти. Стаб відчувається. В принципі, знаєте, після Samsung, то, звісно, якість трошки не та, але є все ж таки... Зрушення трошки по фокусу, іди не глянемо, ідеально. Ну і ще і фокус спрацьовує. Тоді, знаєте, це вже цікаво. Ну і звісно, включили ширококутну в камеру, тут знімається в 1080-30 в кадрів в секунду, автофокуса ви в такому випадку не побачите. Але, звісно, є плюс, що вміщається більше інформації. Ну, тобто для відпочинку, чи десь будете на дворі, то цікаво. От спеціально, щоб... побачили, що ближче, що далі, і я не знаю, чи побачите, збоку видно, як зображення викривлюється, я не знаю, як сказати правильно. Всім гарного!
І знову всім привіт. Ми з України. Пишеться на телефон OnePlus Ace Racing Edition. Для когось, можливо, цікаво. Включена стабілізація, в тому зйомка повинна бути плавна. Дивлюся, ще включена функція, що пошліфування обличчя трошечки іде, відчувається. Бо в мене в дійсності дуже, знаєте, з війною трошки все змінилося. Погода в нас не дуже, тому і картинка не світла і не ярка. Я такий, який лишився в звичайній футбольці. Знаєте, хотілося б щось таке з русським і з кораблем, але інколи треба вдягатися як звичайна людина. Все ж таки, знаєте, воно все втомлює. Всім гарного дня, втримайтеся і мирного неба. Слава Україні! Ну і спеціально, знаєте, та штука, з котрою я обожнюю в телефони в компанії BBK, що є вставка, щоб писала на селфі в камеру і відразу основну. Бо, знаєте, буває, інколи хотілося б в ті емоції, щоб ви вживу побачили за компанію, ви побачите, що там на дворі, що цей от змінюється. Ви бачите, отак дійсно цікаво. Для відпочинку чи для чогось іншого, то це штука дуже класна. Єдине, що знаєте, в когось є відпочинок, а в Леоніда це прогулянка із собакою. І таке буває. Всім слава Україні! І знову всім привіт, уже в темненьку. Якість зображення буде не інше, 4К, десенька. Так, посміхається чи ні? І показую красоту, яка в нас є, так? Які смакує вкусняшки. Ну і звісно, Джесі є. І Річі є. І зараз включаємо стабілізацію. Так, ну і звісно, включили стабілізацію. Вже в картинка цікавіше буде. Джесі, звісно, гавкає. У нас там є в кінці Вова із Бармалеї. Тут знову Джесі. Да? Дайте пінька дам. Є. Ну і звісно, от Річі, щоб побачили цю саму класну собаку, яка в нас є. Так, Річі, вкусна пластмаса чи ні? Річ. Це зйомка в темряві, іде освітлення, в принципі, якісного ви не побачите. В принципі, картинка. Так. І зйомка пів дев'ятої, спеціально, щоб побачити якість. Вон Джесінька дурнувата втягка, нічого не змінюється. Картинка, щоб вживу побачили. Толік, Вася і наш двір є. Сподіваюсь, всі побачили, сподіваємося, будемо йти, щоб в картинку всі побачили. І Джесі все ж таки нічого не змінюється. Таке життя. І добрий день, всім привіт. Спеціально включив відео зі штучним інтелектом, бо вказується якість 1080p. Стабілізації, дивлюся, ви не побачите. По автофокусу, не знаю, включається, спрацьовує, здається. В Джесі ви побачите, ні, в темряві. До чого, знаєте, взагалі це все? Щоб ви зрозуміли, що телефони за 30 тисяч гривень, що за 15, що за 7, те саме зйомка. Знаєте, в чому цікавість, коли включаєш стабілізація, іде в картинка в темніше йде, і знову в Джесі, я думаю, ви все ж таки от не побачите, але вона там в дійсності от є. З годинником автофокус включається, спрацьовує, в принципі, є. Так, є, включився, спробуємо трошки йти. Є, йдемо. І знову всім привіт, ви на каналі ZX Gadgets. Спеціально показую, щоб ви побачили, включено режим стабілізації, де в теорії буде картинка плавно йти. Тільки, знаєте, сенсу в ній, коли повна в темрява і якість в картинці повний от нуль. І за того, знаєте, я кажу, що мені дивно, за ті кошти, що компанії просять за автотелефони, картинка в камерах стала ще гірше. Набагато. Всім гарного дня і слава Україні!